Днями очільник Закарпатської області Віктор Микита зустрівся з казахськими партнерами, зокрема з представником зовнішньоекономічного напрямку ТОВ «Фабрика КУАД ЛТД» Бахимбеком Ельжановим, який прибув на Закарпаття у межах підтримки проєкту ОВА щодо розвитку вівчарства. Під час зустрічі казахські партнери високо оцінили потенціал нашого регіону, стратегію розвитку вівчарства та запропонували співпрацювати у цьому напрямку. Протягом місяця іноземні фахівці вивчатимуть Закарпаття для визначення рід овець і баранів, які можна буде розводити в нашій області з урахуванням особливостей клімату і ландшафту. Йшлося і про те, що казахські партнери передадуть декілька тисяч овець власних порід поетапно – до 400 овець у кожному. Також вони висловили готовність інвестувати у створення підприємства з переробки вовни та шкіри, юрти, ремені, сідла та інше. Сторони розглянули можливість розвитку ринку збуту готової продукції на території Казахстану та інших країн-партнерів, шляхи допомоги в селекційній роботі та перспективи збільшення кількості спеціалістів-ветеринарів.